З нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго дня. Вітаємо вас в етері четвертого. Взаємно і вам доброго дня. Ну, отже, ми так, знаєте, аналізуємо нові заяви вже колишніх очільників Генеральної прокуратури, пана Рябошапки. От він говорить про те, що робив все правильно і, власне, відчував на собі тиск в своєї наступниці, яка тоді виконувала обов'язки директорки ДБР. Як вам видається, наскільки заяви Рябошапки мають справді підґрунтя і чи не є вони якось політично мотивованими? Ну, бо людину, розуміємо, звільнили, певно, є якісь образи? Якщо чесно кажучи, я вважаю так, що мене особисто, як громадянина, та й більшість громадян нашої України не цікавить між двоособиці, які існували між колишнім генеральним прокурором і нинішнім генеральним прокурором. Це не є головним. Розумієте, справа вся в тому, що генеральний прокурор діє в відповідності до вимог Конституції України і законів України, де чітко передбачені його функції і повноваження. От вони повинні звітувати перед суспільством про те, як вони забезпечують виконання покладених на прокуратуру функцій. Вони повинні людям пояснити, вибачте, чому протягом останніх 5 років у нас зростає кількість проведених обшуків громадян, наданих судами дозволів на тимчасовий доступ до документів і речей, кількість затриманих громадян за підозрою вчинення злочинів, кількість взятих осіб під варту, осіб, знову ж таки, які підозрюються у вчиненні злочинів, скільки з цих осіб судами засуджується за вчинення злочину, а скільки виносяться виправдальні вироки. От про що повинен говорити генеральний прокурор, що попередній, що нинішній, тобто про стан дотримання законів під час проведення досудового розслідування і боротьби із злочинністю органами правопорядку. Оце функція прокурорів. А то, що, вибачте, хто на кого що сказав, і це стало краплею, яка переповнила чашу, і попереднього генерального прокурора звільнили, так якщо це було так, то я генерального прокурора був, що хотів би запитати. Руслан Георгійович, чому ви втекли із сесії Верховної Ради і не повідомили ці факти, які ви ж зараз постфактум розповідаєте журналістам? Чому ви не сказали про це на сесії Верховної Ради України, коли народні депутати вам хотіли поставити запитання? От і все. Пане Олексію, ну от виходить, за такої диспозиції конфлікту Рябошапка і Венедіктова, і над ними президент Зеленський, який ініціював призначення і того, і іншого. Як вам здається, чому Зеленський не захистив Рябошапку від тиску і Верховної Ради, ну і частини українського суспільства, ну і зробив ставку, виходить, на Венедіктову, яка, як стало відомо пізніше, стала наступницею Рябошапки на посаді? Дуже складне запитання, чесно кажучи, ну я не великий експерт із політичних питань. Чому? Тому що це рішення було політичне президента України, який прийшов до висновку, що Руслан Рябошапка, якого він називав, пам'ятаєте, своїм на 100% людиною на посаді генерального прокурора, чому він через півроку, вибачте, перестав бути такою людиною, кому він перестав довіряти, а прийняв рішення про заміну генерального прокурора на Ірину Венедиктову. Важко сказати, повірте мені. Я, як людина професійна, можу сказати про те, що Руслан Георгійович не займався тією діяльністю, яку повинен займатися генеральний прокурор. Я вам от конкретно про це сказав. Тобто він займався фактично одним, так званою реформою органів прокуратури. Наче у нього не було ніяких конституційних функцій і зобов'язань, чим повинен займатися керівник органів прокуратури. Пане Олексію, ще таке питання. Ви сказали, що Руслан Рябошапка не займався своєю професійною діяльністю, тією, якою мав займатися. До вас, як до професійної людини, у мене питання, чи займається Венедіктова тією професійною діяльністю, якою має займатися, тому що багато нині людей звинувачують її у сприянні злиття справ Майдану та загалом інших також. От ваша думка. Тільки, пане Олексію, якщо можна дуже коротко, буквально 30 секунд маємо. Так. Ви знаєте, я теж не можу погодитися, що Ірина Венедіктова перших днів перебування на посаді взялася за виконання безпосередніх своїх функцій як генерального прокурора. Навіть те, що лунає сьогодні в засобах масової інформації,
що коли вона звинувачила Руслана Рябошапку як неефективного генерального прокурора, бо він не підписував, вибачте, підозри на адресу Петра Порошенка, то пройшов вже достатньо часу, і вона з цього приводу ні рішення прийняла і не пояснила суспільству, чому вона тепер як генеральний прокурор не підписала цей підозр. Вас почули, пане Олексію, спасибі. Мабуть, треба окрему програму присвячувати аналізу роботи Офісу генпрокурора і вже за Зеленського двох генеральних прокурорів. Дякуємо. Олексій Баганець, колишній заступник генпрокурора України, включався наживо в ЕТР 4-го. Ну і зараз новини, не перемикайтесь, вас вже готовий поінформувати про все важливе наш колега Владислав Красніцький. Дякую, Володимире, дякую, колеги. У цій годині розповім, чому 70 тисяч захисних костюмів для медичних працівників досі не доїхало в Україну. Деталі вже за мить, дочекайтеся. Позитивний рекорд. Вперше від початку епідемії в Україні кількість тих, хто одужав, перевищила число нових хворих. Річки міліють. Рівень води у Десні найнижчий за 140 років. Чи вистачить Україні питної води?